Є знижки представляють незламні знижки на хумор для гігієни носу. 25% в аптеках подорожник, БАМ та Ощадки. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма-стрес. Норма-стрес. Тримай стрес під контролем. А ти мені дзвони посеред ночі. Таким романтичним меседжем публічно обмінялися зірки Тіна Кароль та Шумей. Ба більше, показали в соцмережах фрагмент особистого спілкування. Бачив, ти бачив, що сталося? Швидше, швидше, прем'єру. А ти мені дзвони. Привіт, дякую тобі, вітаю з прем'єрою. Тіки-тіки-тіки. Чики-чики-чики, та-да-да-да-да, з прем'єрою тебе, ай! Таким фліртом виконавці презентували новий дует. Після успіху пісні «Стерва» Тіна і Шумей знову заспівали разом і знову про кохання. Романтична поп-рокова балада «Дзвони» розповідає про сум один за одним. А відеокліп занурює глядачів за лаштунки запису зіркового дуету. А ти мені дзвони! Спеціально для ЖВЛ зірки показали ексклюзивні кадри з бекстейджу. До речі, ідея створити другий дует з Кароль належить саме Шумею, який і написав пісню. Чи буде продовження історії цієї пари, побачимо далі. Популярний ведучий Анатолій Анатолійович проходить військові навчання. За його словами, заняття відбуваються щонеділі. Дуже фізично виснажливо, але це заняття з дронами, з FPV-дронами, з розвідувальними дронами, стрілковою, стрілецькою зброєю. Про це Толіч ексклюзивно розповів нам на камеру під час прем'єри мультфільму «Нікчемний я 4», в якому він озвучив сусіда головного героя. Це один з улюбленіших, знаю улюбленіших мультфільмів моїх дітей, тому це для мене такий закритий гештальт, що я все-таки потрапив в цей мультфільм. Результати роботи разом з Анатолієм прийшли оцінити його двоє доньок – Лоліта та Аліса. Кожну вільну хвилину дітям, але, зізнається, із дружиною Юлою планують час із кожним із дітей окремо. Навіть, я тобі скажу більше, що ми навіть зараз таку подорож по Україні плануємо також окремо. Тобто в мене є ідея поїхати з однієї з донечок, а я хочу, щоб Юла з'їздила, наприклад, з іншою з наших донечок, за Лісою. Нещодавно ми з нею вдвох гуляли на Подолі, з Лолітою ми нещодавно ходили в кіно вдвох, тобто з Нілом часто ми вдвох. З дітьми на прем'єру мультику прийшов і ведучий марафону «Єдині новини» Андрій Ковальський. Відтоді, як у грудні минулого року в їхню квартиру влучив шахет, вони проводять дедалі більше часу разом. Тієї страшної ночі вони вчасно пішли в укриття, що і врятувало їхнє життя. Сьогодні уся родина насолоджується кожною спільною миттю. Наша найбільша розвага – це ввечері разом подивитися мультфільм, фільм, будь-що. Головне, що ми разом будемо в одному ліжку. А віднедавна ще й усі разом пішли до басейну. Ми десь місяць тому, можливо, два записали дітей, у мене хлопчик і дівчинка, на синхронне плавання. Тепер ми разом любимо плавати. Ти любиш синхронне плавання? Так. А який тебе зажим на ніс, покажи. Мені тато купив на нитку, заживо, він не падає. Потім, коли трошки підростеш, будеш із трамплінів пригати, потім будеш у чемпіонатах виступати, а потім куча медалі, потім ти майстер спорту, потім тренер. Все, життя розписано. Ну, насправді це дуже круто, коли ти пливеш, а біля тебе твої діти пливуть. От тільки на романтику з дружиною часу не вистачає. Ми маємо свій час, коли діти лягли спати. А от у житті телеведучої Оксани Гудсайт навпаки, за останній рік романтики побільшало. На початку війни я ж виїжджала, і ми з дітьми, нас не було 5 місяців в Україні. Потім, коли ти 5 місяців не бачився з чоловіком, потім, коли ти повертаєшся, ти розумієш, як це щастя, що ти поруч з кимось. Так, звісно, ми і ходимо разом, і гуляємо, і вдома зараз такий кайф знаходитись. Оксана разом з коханим Вадимом 23 роки. Та, зізнається, секрет міцного шлюбу пізнає й досі. Криза є, да, у кожної пари, в кожних стосунків. Я завжди раджу своїм близьким
розуміти, прощати, поважати, пробачити, піти далі. Ми вже разом скільки 23 роки, але в принципі я не знаю, як так вийшло. Знаєте, як в анекдоті, я молилася, тому мені дали гарного чоловіка. Він не молився, тому в нього я.